Всього два слова, а в них все, що українці думають про Путіна. Легендарному хіту про російського президента 5 років. Вперше його заспівали у Харкові футбольні фани. Нецензурна пісенька вмить стала вірусною в інтернеті і приглянули мільйони людей. Чому ж вона стала народною і міжнародною? Далі Тетяна Тоцяк. Ця пісня вперше пролунала 5 років тому. Саме тоді Росія вже анексувала Крим, а українські міста заполонили гастролери з Росії. Українці у розпачі. Ні танків, ні армії. Як раптом з'являється ця пісня, яка вмить стає потужною гуманітарною зброєю. Це Харків, березень 2014-го. Так звана російська весна у розпалі. Кремлівські гастролери захоплюють адміністрацію. Патріотам влаштовують коридор ганьби. Всім зрозуміло, наказ про заворушення надходить від Путіна. Футбольні фани, які раніше конфліктували, вперше об'єднуються заради боротьби із спільним ворогом. Йдуть маршем за єдину Україну. Пісня виникла як постріл, згадують ультраси. Ця пісня – це реально наші емоції, які полихали від нас, які йшли від нас, від серця, щоб підкреслити нашу проукраїнську позицію. Того ж дня марш фанів розлетівся соцмережами. Мільйони переглядів і співають стадіони. Це фани співають у Києві, а це вже під час гри збірної України у Білорусі. Сашко тоді вболівав за жовто-синіх. Згадує, білоруси швидко підхопили пісеньку про Путіна. Українці були просто ошелешені. Що в Білорусі російська пропаганда працює 24/7, 24 години в сутки, 7 днів в неділю. От ці всі байки, фашисти, бандери. І тут ультрас нас підтримують в цій пісні. Це було дуже класно. Ось уже співають українські та англійські фани на чемпіонаті світу у Франції. А це у Лос-Анджелесі. Свою версію співають навіть японці. Людиною на букву «Х» назве Путіна й тодішній міністр закордонних справ України. На мітингу біля російського посольства у Києві Андрій Дещиця намагатиметься вгамувати активістів. Росія, забирайтеся з України! Путін! Ціна пісні – звільнення з посади міністра, але роботу дипломатом Дещиця продовжив. Тепер він посол у Польщі. Кремль образився, а от багато росіян схвалюють. Сміливці наспівують, хоча розуміють, за це їх миттєво впакуватимуть в автозаки. Ось російський бард Михайло Новицький на опозиційному мітингу у Пітері. Для нього це стало чорною міткою від Кремля. На телебачення не запрошують, в кіно більше не грає. Мені уютніше з такою позицією, ніж полусогнутим ходити по цій житті. Простий текст з двох слів висміював, а значить обесцінював ворога, каже один із лідерів Майдану письменник Сергій Жадан. Тож Путін вже не здавався надто страшним, і це давало натхнення для боротьби. Багато кого це, я думаю, заспокоїло, налаштувало на такий, власне, бойовий лад, який свідчив, що, ну що, боротьба продовжується, нам треба триматися, і от у нас є ворог, і про нього можна сказати одним словом. Тетяна Доцяк, Оксана Михайлова, Ігор Тамбів. Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.